У Дніпрі пройшов 10-й фестиваль «Дніпро Тріатлон Фест». На старт вийшли майже 500 учасників. У перший день за нагороду етапу Кубка Європи змагалася професійна еліта, титуловані тріатлоністи із 25 країн світу. Наступного дня на спринтерській дистанції за медалі боролися юніори і аматори. В епіцентрі події побував і наш В'ячеслав Куліш. Відкрили змагання з тріатлону чоловіки і професіонали. Перша дисципліна – це плавання. Акваторією Дніпра спортсмени пропливли 750 метрів. Далі учасники пересіли на велосипед і подолали 20 кілометрів набережної Дніпра. Останній етап марафону – 5-кілометровий крос. Переможцем став наш колишній співвітчизник Ростислав Певцов. Цьогоріч представляв команду Азербайджану. Я вже тут не перший раз, мені подобається ця гонка, дуже швидка, класна. Домашнє для мене, удобне. Я готуюся к Олімпійським іграм. Це якби старт промежуточний, де я набираю форму і сподіваюся, к Олімпійським іграм я вийду в свою оптимальну форму. Спортсмен із Дніпра Дмитро Маляр не потрапив у трійку призерів, проте не засмучується. Каже, настрій піднесений. Шикарне настроєння, всю неділю лив дощ, але сьогодні під старт, бачите, погода благоволить на хороший результат. У меня это уже, я не знаю, какой по счету старт, но последние соревнования у меня здесь были в 2017 году, и после этого моя спортивная карьера закончилась. Ну вот с этого года я ее возобновляю, и для меня это очень знаковый старт, потому что в родном городе проходит. Родзинкою цьогорічного фестивалю стала команда «Гонка серед аматорів». В кожній по 6 учасників – троє чоловіків і троє жінок. На них також чекали плавання, 10-кілометрова велогонка та 5-кілометровий крос. Першими фінішну стрічку перетнули дніпряни. Втомлені, але щасливі, зізнаються переможці. Ну, треба було просто добре проплити. Я якби задавав темп. И Алексей у нас был третьим. Разгоняющим. Как бы, больше контролировал Александра, да, чтобы мы больше группой были. Но это была стратегия на плавание. Все удалось благодаря этим двум чудесным парням, Алексею и Святославу. Это чемпионы нашей страны, не побоюсь слова, города так точно. А тебе лицо загорело? И призеры Кубка Европы. Друге місце посіла команда з Харкова. Стратегія гонки була проста – якомога швидше дістатися фінішу, діляться спортсмени. Стратегія була виїжджати на плавання, поработати на велах і все, що осталось показати на біговому етапі. У нас все вийшло. Загалом фестиваль тріатлону у Дніпрі зібрав майже 500 учасників з 25 країн світу. Спортсмени показали клас, підсумовують у Федерації тріатлону. Радує, що ми розвиваємо не тільки вид спорту, не тільки здоровий образ життя, а й город, нашу країну, тому що представительство було дуже широке на Кубку Європи. 25 стран приїхало в Дніпро. Відзиви достатньо приємні. На Олімпіаді в Токіо Україну представлятиме житомирянка Юлія Єлістратова. Вона стала володаркою єдиної ліцензії нашої країни. Решта спортсменів тепер готуватиметься до інших стартів. Зокрема, вже за 2 тижні стартує чемпіонат Європи з тріатлону в Австрії. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».